Лео почав жити так само, як його герої з фільму «Вовки з Уолл-стріт». А що ви хотіли? Замість Оскара він дістав облизня. Тож тепер голівудський красень заливає горе випивкою та гуляє до самісінького ранку в товаристві гарячих штучок. На останній вечірці компанію акторові склали на біляві моделі Аріана і Кеті Перрі. Зірки добряче потусили в одному із нічних закладів. Спорожнили близько 15 пляшок дорогого шампанського, а потім подруги Ді Капріо зажадали танцювати. За словами очевидців, співачки так розійшлися, що були за крок від демонстрації лесбійського кохання. Того вечора Рірі ще не знала, що на неї вже чекає в суді заява від колишнього товариша і охоронця. Екс-бодігард звинувачує барбадоцьку красуню в наклепі і образах. Джефрі Кітінг, який майже рік гнув спину на Ріану, стверджує, що вона надіслала йому і його дружині електронного листа із звинуваченнями. Тепер скривджений охоронець вимагає від зірки кругленьку суму за моральну шкоду.